going to have to act if we want to live in a different world. Перш ніж почнемо. Так, наші зараз насипають ворогу дуже ефективно. Звільнення тимчасово окупованих територій йде повним ходом. Але зараз прошу вас донатити госпіталям та медичним установам ЗСУ та Нацгвардії. Саме державним установам вони приймають зараз багато поранених. Особливо потрібні витратні матеріали. Немає грошей – здайте кров. Також децентралізуйтесь. Пам'ятайте, що допомога потрібна і маленьким лікарням, які полегшують роботу основним медичним установам. Дякую. Разом до перемоги. А тепер до основної теми. Мені вже давно хотілося розповісти вам про таку чудову стратегію, як World in Conflict. Я проходив її тричі з 2007 року, ще з її релізу. І кожного разу це був досить приємний досвід та гарне дозвілля. А зараз це ще й можливість познищувати купу комуняцької техніки часів СРСР. Муа! Між іншим, не було якоїсь підстави та часу для проходження і поготів. Зараз є перше, тому знайшов і друге. До речі, вибачаюсь за російську мову в грі. На жаль, у мене є тільки копія з регіональним обмеженням, тому що гра стара, як лайно мамонта. У цьому матеріалі буду намагатись пояснити тобі, мій співвітчизнику, та іншим людям можливі причини того, чому Захід за своєю аналітикою прогнозував повне захоплення Києва російськими військами всього за 3 дні. Понимали, что в горячей войне мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то, господи, Украина, подавили эти огневые точки, вот мы в рекламную паузу это обсуждали. Та передбачав декілька тижнів на захоплення всієї України. Та чому це не сталося, і на це були об'єктивні причини. Ремарка. Якщо хочете більше такого контенту, під відео є посилання на донат знизу. А також можете стати постійним патроном або меценатом каналу. Сервіси Patreon та BuyMeACoffee на вибір. Публікую там аналогічний контент, це нотатки та, коли вже з'явиться час, подкасти. Але не будемо затягувати. Починаємо. Фантомний біль Карибської кризи. Були такі періоди в історії людства, про які багато хто забуває, від чого рептилоїду стає сумно. Наприклад, Перша світова війна, але про неї якось пізніше. А от Холодна війна – це вже ближче до нашого часу. Це період розділу сфер впливу на Землі до 2 полярних таборів. Перший – демократично-капіталістичний під лідерством США і НАТО. Другий – тоталітарний під маскою соціалістичної казки з лідером СРСР. На мій превеликий жаль, Україна в ті часи була окупована СРСР та не могла не взяти участь саме на боці другого табору. Це були буремні роки відбудови після Другої світової війни. Європа, яка колись давно була безумовним лідером технологій, політики, культури, де-факто і де-юре втратила цей статус. Між двома великими новітніми геополітичними утвореннями з центрами у США та СРСР та їх ідеологіями спалахнули питання. Ми перемогли нацизм і фашизм. Ми – найсильніші країни світу. Хто з нас виграє, якщо між нами спалахне війна? Хто з нас справжня наддержава? Хто буде найбільш впливовим у світі? У той же час з'явився крилатий вислів Альберта Ейнштейна. Я не знаю, якою зброєю буде вестися Третя світова війна, але четверта – палицями та камінням. Буквально йдеться про те, що наступна глобальна війна відкине людство у печерний вік, якщо воно взагалі виживе. І цей страх зберігався у всього населення світу, особливо у населення СРСР і США. Ви думаєте, звідки в містах бункери та бомбосховища, а метро має подвійне призначення там, де воно є? Що там казати, ви, певно, дивилися мій огляд серії відеоігр «Метро» про виживання після ядерного бомбардування людей у підземках. Це все наслідки тих років, які називають Холодною війною. Там було багато, так би мовити, веселого. Шпигунські ігри, непрямі бойові конфлікти посередницькі, або проксі-війни, Корейська війна, В'єтнам, Афганістан, відповідна пропаганда з обох боків і так далі.
Лейтмотивом цієї війни було уникнення обома сторонами конфлікту втягування у пряму тотальну війну, опосередкованість бойових дій, бо всі розуміли, до чого це призведе. Стратегія, якої й притримувались гіганти – виснаження супротивника у всіх можливих сферах – економічна, військова в інших країнах, політична, технологічна і так далі. Наприклад, чому ніхто не відправляє на місяць астронавтів із часів Ніла Армстронга? Тому що тоді, у 1969 році, відправити людину на супутник Землі було справою понтів та показних мускулів, а не технологій. Це було дуже дорого і невиправдано. Але утерли носа Гагаріну та дали ляпаса Брежнєву. Так, я знаю, що, по-перше, було всього 12 людей, які були на місяці, але всі вони у проміжок з 1969 по 1972 рік. Після – ні. І, по-друге, все це постанова Держдепа США та рептилоїдів моїх родичів. Ніякої висадки не було. Hello there. Тепер, коли автор задовільнив конспірологів та прискіпливих, повернемося до теми. Карибська криза – період жовтня 1962 року. Куба – чи не найближчий союзник СРСР. Фідель Кастро, кубинський диктатор, просить радянський уряд захистити його від спроб США скинути його. СРСР радісно розміщає ядерну зброю на Кубі, таємно перекидаючи її морем, бо США має свої власні ядерні ракети в Італії та Туреччині, що дуже близько до СРСР. Тривалість польоту 5-10 хвилин. Це та точка кипіння, коли геополітичні гіганти майже розпочали Третю світову війну. Момент максимального жаху для всієї планети. Люди біля радіо та екранів телевізорів із завмиранням серця очікували на Армагеддон. У розборі метро Ексодус доповнення вже розповідав, як ледве не почалася Третя світова. Проте, якщо коротко, був офіцер, який майже відкрив вогонь із радянського підводного човна по американській ескадрі, але його зупинив екіпаж. Були свідчення того, що у офіцера був нервовий зрив. Розумієте? Майже кінець світу через нервовий зрив. Таку відповідальність не повинна мати жодна людина. Карибська криза завершилась за 3 години до ймовірного удару США по Кубі. Сторони досягли домовленості щодо демонтажу із Куби та Туреччини ядерної зброї. Диктатор Фідель Кастро залишився при владі. І тут мої шановні глядачі запитають: рептилоїд, якого біса ти все це розповідаєш і як воно пов'язано з нашим теперішнім? Ти здурів вже? Ні. Той, хто не знає свою історію, схильний повторювати помилки минулого в сьогоденні та майбутньому. Наша ситуація зараз схожа на перекручений конфлікт на Кубі. Якби Ерефія не мала ядерної зброї, війська США приєдналися б до нас у гонитві рашистів до їх кордонів ще у перший місяць. Окрім того, ймовірно, посягань на нашу територію як суверенної демократії навіть не було б. Як і до цього не сталася трагедія в Чечні, Грузії, Сирії. Єдине, що реально зупиняє сильні демократичні держави світу – ядерна зброя у руках довбойобів. Це фантомний біль Карибської кризи, коли вся наша цивілізація була у лічених годинах від прірви. Той психологічний тиск, що вони переживали, для порівняння схожий із тим, що ми відчували у перші дні повномасштабного вторгнення 8-річної війни з Ерефією. І таке не забувається, воно викарбовується у свідомості та передається наступному поколінню. Ні, звичайно, не генетично, а звичками, вихованням, фольклором, навіть анекдотами. З уст в уста. Звичайно, наступне покоління не отримає той досвід напряму, але опосередковано засвоїть його частину. А саме ці 2 покоління, те, яке було свідками, та наступне, зараз є, мабуть, більшістю можновладців у демократичних країнах. Байден, наприклад, пережив це у 20-річному віці. Тому можна зрозуміти, чому вони бояться повторення цього сценарію з можливою ядерною кризою та взаємним знищенням. Тут і сам факт, і психологічний тиск попереднього досвіду.
І повірте мені, те, що США, Сполучене Королівство та ряд інших країн змогли перебороти цей фантомний біль, велика перемога саме України. Ми показали їм своїм прикладом, що не боїмося. Пишаюсь вами, українці. Між іншим, якщо ви вже знали все або навіть більше того, що автор розповів про Карибську кризу, ви напевно задумувалися. А що б було би, якби холодна війна на якомусь етапі стала гарячою? Про це і розповідає відеогра World in Conflict. Але є нюанс. Зоряні війни. Велика армія СРСР. І полягає нюанс у подвійному обмані. Вище ми вже казали про шпигунські ігри, але можливо ви, почувши ці слова, подумали про Джеймса Бонда чи якихось стереотипних людей в плащах, які підслуховують один одного. А втім, я маю на увазі шпигунство у його глобальному прояві. СРСР мала багато міфів, пов'язаних із завищенням своїх здібностей. Та ж планова економіка повинна була перегнати капіталістичну економіку США за запевненням радянських ідеологів ще у другій половині ХХ століття. Подібне і з армією та ядерною зброєю. Їх кількість СРСР завищував у документах та пропаганді. Через це у США почали допускати, що вони програють у гонитві озброєнь. І вони придумали власний міф, який видавали за правду. Стратегічна оборонна ініціатива або проект «Зоряні війни». О, хлопчики та дівчатко, певно, це найвеличніша афера ХХ століття. У 1983 році Рональд Рейган заявив, що ядерна зброя – то минуле, і що в США починають довгострокове розроблення та розгортання сотень супутників із хімічними лазерами, атомними картечами, випромінювачами нейтронних часток, орбітальними дзеркалами, рейкотронами та кінетичними супутниками-перехоплювачами. I call upon the scientific community in our country, those who gave us nuclear weapons, to turn their great talents now to the cause of mankind and world peace, to give us the means of rendering these nuclear weapons impotent and obsolete. І все це за декілька десятиріч мало зробити США головною державою в повітрі та космосі, що унеможливить застосування супротивниками міжконтинентальних ракет. Devastation. U.S. spy satellites would watch the world below, detect Soviet missiles blasting off, compute the position and speed of each missile, alert battle stations in space, on Earth. The first response. Space-based kinetic energy weapons fire high-speed projectiles from hypervelocity guns, intercepting enemy missiles as they are boosted through the atmosphere. Але це була брехня. Точніше, не зовсім правда. Її ціллю більшою мірою було виснаження СРСР, яке почне кидати усі ресурси на викрадення та створення технологій, яких не існує та які неможливо опанувати навіть у довгостроковій перспективі. Тобто, ви зрозуміли, і СРСР, і США глобально намагалися обманути один одного, і в них це виходило. Через що холодна війна так довго й тривала. Етап виснаження завершився поразкою СРСР. Слава Нібіру. І це дуже показовий момент. До цього часу є безліч громадян демократичних цивілізованих країн, які зростали на міфах про величезну радянську армію, про витязів росіян, про бездоганну агентуру КДБ і так далі. У них кристалізувався образ росіянина як надзвичайно сильного інтелектуального ворога. Саме тому оце падло, міністр фінансів Німеччини Крістіан Лінднер, коли ми прохали про допомогу озброєнням, казав, що країну захоплять за декілька годин. Запам'ятайте його.
Так виглядає дурний боягуз, який хаває російську пропаганду 3 рази на день разом із лайном. Нарешті ми можемо поговорити про відеогру. Її сюжет спирається на допущенні того, що обманював у цій глобальній шпигунській катавасії лише США, а СРСР дійсно мало багато військ. І саме тому комуністи вирішили превентивно знищити проект «Зоряні війни» та США. Буквально. Вони таємно завезли на цивільних танкерах замасковану купу техніки та вояків на узбережжя США. І з швидкою підтримкою флоту почали вторгнення. А ми, відповідно, граємо за офіцера армії демократів. Okay, does Joe Biden have a brother? I'm lucky I have 2 younger brothers. I'm the oldest of 3, and I've got a sister who's the love of my life. Насправді Сієтл, але що не зробиш заради прикольного заголовку. Доречно згадати, що кампанія за США та НАТО доволі складна за своєю хронологією. Ми починаємо вже з середини війни, потім поступово з'являються флешбеки. Тому домовимось так. Буду розповідати за рейками, які спорудили сценаристи, і з невеличкими відхиленнями заради ясності контексту. Наш протагоніст на прізвище Паркер є лейтенантом армії США. Він приїхав у відпустку до родичів у Сіетл після ротації у Європі, де вже йде повномасштабна війна між натівською коаліцією та Червоною армією СРСР. Але саме у Сіетлі відбувається таємна висадка десанту радянської армії, яка вирішила відкрити другий фронт. Чому саме тут, розкажу трохи згодом. Тут відбувається, напевно, найнаївніше припущення сценаристів. Непомітний прохід військових і техніки Червоної армії у вантажних човнах-контейнеровозах. Насправді ж, із великою ймовірністю, навіть теоретично, таке не могло статися у реальності. Розвідка та контррозвідка США була дуже впливовою структурою на той час, з великим спектром владних повноважень та непомірним бюджетом. Як приклад, Центральне розвідувальне управління розробило та втілило план по озброєнню моджахедів Афганістану під час вторгнення СРСР. Бюджет на рік тільки однієї цієї операції міг складати від 20 і аж до 600 мільйонів доларів. Що, наприклад, на наші гроші зараз з урахуванням інфляції більше 2 мільярдів доларів. Наголошую, це не на всю війну, а лише на рік, конкретно 1987. Вже не кажучи, що багато гібридних операцій, проксі-війн, ціллю яких було повалення комуністів, прямо керувались та спонсорувались ЦРУ. Взагалі, холодна війна також деякими літераторами називалась епохою параної. Всі уважно стежили за всіма рухами супротивника. У той же час припущення є припущенням. І це потрібно просто прийняти. На щастя, більше нічого такого в оригінальній кампанії немає, а до доповнення претензій іншого характеру в відповідному розділі. Зараз на екрані ви бачите, як Сіетл повторює долю деяких міст України, наприклад, Херсона. Америка не очікувала такого удару у свій тил. Більшість військ у цьому альтернативному 1989 році були перекинуті у Францію, Німеччину, Фінляндію, Англію і так далі. Роздроблені сили Національної гвардії, військових тилових частин, поліцейських просто не можуть давати гідний опір підготовленому десанту, який користується ефектом несподіванки наповну. Паніка та вуличні бої розповсюджуються з порту хвилею у глиб міста, з кожною хвилиною тільки наростаючи. Більшість бойових підрозділів у Європі. Допомоги чекати ні звідки. У нашій з вами реальності на частині територій все було дещо інакше. Шлях колон російської техніки проглядався та прострілювався зі всіх можливих стволів. Просто щоб дійти до стартових точок бойових дій, як вони собі планували, треба пройти скрізь пекло. Тому так багато свідчень росіян про те, що їх особовий склад втрачав до половини людей, ще не зупинившись із маршу. Згідно з сьогоденними бойовими знаннями військової справи, колона на марші –
Це найбільш вразливий стан військового підрозділу з усіх можливих, особливо в епоху дронів з гарною високоточною оптикою. Звичайно, ударне угрупування військ було видно ще раніше і добре проглядалось на кордоні. Але, як вже казав в інших матеріалах, атакувати 300 тисячами 40-мільйонну країну – це тупо. Внаслідок багатьох причин, починаючи з військового досвіду 300 тисяч ветеранів України до банальної калькуляції, що великі міста просто неможливо не те що утримувати такими силами, а просто взяти в кільце. Але росіянці та їх командири живуть у вигаданому марічкосвіті, де вони та їх плани виглядали гіперуспішними. А в Сіетлі все дуже погано. У порту червоні розвернули ППО. Повна евакуація цивільних неможлива. З особових резервів, придатних до бойових дій, декілька бойових машин піхоти М2А2 Бредлі. Єдиний старший офіцер поруч – капітан Беннон. Це класичний офіцер не на своєму місці. Для нього емоційна складова бою превалює над раціональною, через що він кидається в крайнощі. Про нього потім поговоримо окремо. Сама ж місія – це намагання зібрати докупи всі наявні війська міста, організувати тонку лінію оборони та, поки вона стоїть, захистити евакуаційну точку цивільних громадян. Паніка та жахіття – основні наративи, які супроводжують знищення та окупацію Сіетла червоними окупантами. На щастя, на зв'язок виходить наш командир, якому підпорядковується як Паркер, так і Беннон. Це полковник Сойєр. Уже він грамотно організує відступ із міста зі збереженням наявного особового складу та техніки. Евакуація посадових осіб. Відступивши у передмістя, наші сили починають оборону переправи. Поки цивільні не перетнуть річку, задача стояти насмерть. Загалом саме в цій місії дуже показовими є два нюанси. Перший – оборона малими силами проти переважаючого супротивника з підтримкою артилерії та авіації. У цьому світі 1989 року червоні тільки-но вивантажили наземний транспорт. Більшість їх літаків та високоточної зброї все ще не готові. Тому їх основна тактика, як і у нашій реальності, завал м'ясом та технікою. Тут сценаристи все передбачили ще в 2007 році. Як було, так і зосталося. Загалом, як на мене, дуже дивно те, що фетишем генералів СРСР та сучасних в РФ досі є тактика бліцкригу Третього Рейху. Скільки я не дивлюся на історію військових операцій радянських та сучасних часів, я бачу там якусь певну колективну психотравму генералітету росіян. Вони постійно прагнуть повторити те, що на початкових етапах Другої світової війни робив Гітлер та Вермахт. Якщо ви якимось дивом раптом не знаєте, що таке бліцкриг, то буквально це перекладається з німецької як блискавична війна. Це концепція ведення бойових дій, коли ти захоплюєш цілі регіони та країни якнайшвидше, допоки вони не мобілізувались для протидії. Вермахт успішно її застосовував у 40-х роках минулого століття, завдяки передусім танковим військам, які могли просуватись майже без логістичного постачання на сотні кілометрів вглиб території супротивника. І тут треба зробити акцент саме на тогочасні реалії часу. Минула Перша світова війна, яка вкарбувалась у свідомість усіх європейців як та, що була траншейна та піхотна. Бої могли точитись між десятками тисяч солдатів у радіусі декількох кілометрів місяцями без переваги. Усі сиділи в траншеях. Прориви були рідкістю. Насамперед тому концепт бліцкригу й був успішним. Усі думали, що якщо війна й буде, то вона буде аналогічною. Траншейна та в'язка, як попередня. А тут бац! Виявилося, що, наприклад, сценарій, коли Німеччина починає наступ на Францію, і через трохи більше аніж місяць Франція капітулює, цілком можливий. І навіть не весь потенціал Вермахту був до цього залучений. Мабуть, саме такими хочуть бути генерали сучасної РФ та тодішньої СРСР, швидкими та геніальними стратегами та тактиками. Це їх спроба повторити магнум опус стратегії ХХ століття. Але при цьому, не розуміючи очевидного, вони тим самим створюють собі велику проблему.
Бо, як і казав вище, така військова концепція діяла завдяки стереотипам про минулу війну та надзвичайно висококласним офіцерам. Зараз всі знають про бліцкриг, теорію вивчають у військових вузах, а протитанкові переносні комплекси тепер не розкіш, а масовий продукт в арміях світу. Буквально всі адекватні чинники кажуть: не роби діч, воюй за сьогоденними реаліями. Але, як ви бачите, на нас напали дебіли. Але нам від цього тільки ліпше. І це, я вважаю, дуже грає нам на руку. Другий нюанс, який необхідно згадати – сім'ї високопосадовців. У цій місії є завдання відтягнути частину сил на порятунок цивільних, яких червоні намагаються запхати у буси та взяти в заручники. Ну і, звичайно, взяти в полон сім'ю одного з генералів США. Від Беннона чуємо репліку: цікаво, звідки росіяни взнали точну адресу дому генерала? А рептилоїд скаже: зрадники та колаборанти є завжди і всюди. Пам'ятайте це. Досить сказати, що списки атошників на окупованих територіях рашисти мали заздалегідь. Це розстрільні списки. Не здивуюсь, якщо десь там є і моє прізвище, як і прізвище багатьох моїх побратимів. Пам'ятаю, як мене називали людиною із великим его, тільки тому, що казав, що, можливо, на мене є цінник за службу в армії та участь в бойових діях. Ну що там, диванні сміхуни? Як вам ситуація зараз? То й таке. До цієї теми я ще повернусь, коли знову буду робити подкасти. Зараз про інше. Скільки раз я чув маразм та цю сакральну у поганому сенсі фразу: а от чому син, вставте прізвище політика чи відомого генерала, не йде і не воює як звичайний солдат, а? І коли я таке чую, у мене очі на лоб лізуть. Сім'ї високопосадовців – важлива ціль для захоплення. А якщо захоплення не вдається, то для страти. У першому випадку, якщо ворог зміг захопити члена сім'ї високопосадовця, здійснюється шантажування. У другому випадку, тобто якщо відбувається страта, відбувається психологічне пригнічення високопосадовця. Часто задля того, щоб унеможливити приймання адекватних рішень. У будь-якому разі, з пулу тих, хто має досвід державного та військового управління, відбувається випадання кадру, що завжди грає на руку ворогу. Це настільки очевидно, тому не розумію, як можна вигадувати таку маячню. А чого його син не піде воювати? Трандець. Хоча ні, я знаю, звідки це пішло. Психологічний ефект простого народу, про який розповідав у відповідному матеріалі. Думати то для слонів, у них мозок великий, а проста людина під це не заточена. На жаль. У грі цивільні нарешті евакуйовані, сім'я генерала врятована, оборона ледь тримається, тому полковник Сойер командує відступ. Міст підривають для сповільнення червоної навали. Міські бої або Close Quarters. Угрупування США відступає на південь для перегрупування. Але червоні не відстають, вони як сарана намагаються нав'язати велику, можна сказати, генеральну битву та розгромити збірний підрозділ. Це, до речі, ще один фетиш генералів Російської імперії, СРСР та РФ, який по незрозумілій причині передається ще з часів Наполеона разом із погонами офіцера. Полковник Сойер розуміє, його люди знесилені та їм необхідно зробити зупинку. Тому він обирає одне з невеличких міст, яких багато в окрузі, для оборони. Перевага цього плану, як і у нашій реальності у ЗСУ, у тому, що це, по-перше, своя земля. По-друге, міські бої завжди важкий штурм для супротивника, де його розвідка та бачення дуже обмежені. Як приклад може бути оборона Рубіжного чи Маріуполя, де, незважаючи на переважаючі сили супротивника, мобільні групи оборони завдавали нищівної поразки рашистам протягом довгого часу. У росіянців навіть з'явився новий вираз, який означає смертний вирок від командира. Піди на розвідку у місто. Взагалі, все, що стосується міських боїв, це в більшій мірі військове мистецтво, ніж чіткий план розрахунок. Місто Грозний під час чеченських війн тому прямий доказ. Це в давнину міста були маленькі, а облоги могли тривати роками. Зараз так не воюють. Просто неможливо прокормити та озброїти такий контингент військ для повноцінного блокування міста. Тому є два логічних виходи – штурм або знищення. Візьмемо, наприклад, Кривий Ріг.
це найдовше місто у Європі. Його довжина по прямій лінії від півдня на північ 66 кілометрів. Тільки щоб оточити і зайняти це місто, рашисти повинні задіяти всі свої військові ресурси, які були на початку повномасштабної війни. З цього робимо висновок. Вони не можуть зайняти місто штурмом, тільки знищити. Знищення теж, хоч і ганебна, але непроста річ. По-перше, у будь-якому місті є безліч будівель, які можуть використовуватись для оборони та перехресного вогню. Там, де є тунельні системи, взагалі чудово. Тому для знищення потрібно ще й знекровити місто, відрізати його від доріг життя, логістики. Якщо ні, захисники будуть опиратись до останнього живого солдата. І це я вам ще досить коротко обмалював загальну теорію, якій навчали ще на військовій кафедрі. Реальність вже набагато складніша. Ті ж танкові бої за міста також досить сюрреалістична для мене картина, бо танк без підтримки піхоти у місті – то гарматний шмат металобрухту. Чому рашисти так люблять відосики танків у містах України, я розумію. Це один із інструментів деморалізації нашого суспільства. Але ж вони не тільки у передмістях знімають, які вони в той чи інший час сяк-так контролюють. Вони реально заганяють багато танків та БТРів у міста, де тих прямо розстрілюють навіть банальними РПГ-7. Тут або тупість, або надзвичайна віра у власне безсмертя. Вибирайте на свій смак. Особливо цікаво те, як реагують диванні істерички на Росії, коли навіть зараз кричать, що не могли вони втратити стільки техніки та танків, скільки доповідає Генштаб ЗСУ. Відкрию тим небагатьом з них, хто залишився у мене на каналі, величезну таємницю. Є такий незалежний міжнародний експертний сайт, де викладають всі фото та відео докази знищеної техніки РФ. Відношення 3 до 4 з тої цифри, що дає ЗСУ. А залишкова частина – це знищена техніка на великій відстані, або та, що знаходиться на тимчасово окупованих територіях. Тобто така, яку ще не змогли зафіксувати. Коли буде деокупація, цифра на сайті, на якому ведеться візуальний облік, підскочить. У грі на нас чекає досить проста оборона міста з вилазками, знищенням ворожих мінометів чи ДРГ. Проте оборона поступово слабне, не витримує. Навала велика, а місто все ж таки мале. Допомагає флот США, який чітко надає артпідтримку по червонопузих. Наступ захлинається і можемо перевести дух. Таємниця схована у пітьмі. Перегрупувавшись та отримавши підкріплення, полковник Сойєр розуміє, що на цьому фронті театру військових дій червоні в основній своїй масі зосереджені на одному конкретному напрямку – Форт Теллер. А зараз знову згадаємо про проект «Зоряні війни». Так от, цей форт є однією з військових установ, що згідно з пропагандою США займалась розробкою СОІ – стратегічної оборонної ініціативи. На ділі таких установ були десятки на всій території США, а підрядчиків і того більше. Тому не можу чітко сказати, чому сценаристи обрали саме Форт Теллер як мішень для червоних. Або таких цілей було багато, просто ця конкретна була більш близька, зручна для сценаристів. Тим не менш, американці розуміють і знають, що розкриття таємниці проєкту «Зоряних війн» призведе до того, що СРСР перестане боятись застосовувати атомну зброю. Бо як виглядає початок ядерної війни у цьому всесвіті для червоних, без розкриття таємниці проєкту «Зоряних війн»? У разі пуску ракет по США зараз червоні просто витратять всі боєголовки, а США залишаться неушкодженими. А от американці зі свого боку знищать своєю атомною зброєю комуністів. А насправді взаємне знищення – це гарантований варіант. Американці навіть не сумніваються в суїцидальному армагеддонському запалу червоних. Наше завдання просте – перекрити та укріпити оборону бродів та мостів, котрі ведуть до форту. Взагалі-то необхідно усвідомлювати, що навіть сьогодні, щоб хто не говорив, але погода та ландшафт відіграють важливу роль у військових діях. Не так, як раніше, наприклад, у 18 столітті, але все ж таки.
По-перше, річки є важливими артеріями для транспортування військових вантажів. Для нас це не дуже актуально. По-друге, переправи на них – маршрути доставки підкріплень, озброєння, припасів тощо. І тут важлива не якась одна або дві переправи, а якомога більше. Чому? Скажімо так, чим менше у супротивника таких точок, тим краще їх можна локалізувати, а далі або захопити, або знищити. Тим самим уповільнити його або взяти в оточення. Це дійсно той винятковий випадок, коли давній фольклор себе виправдовує, а саме війна фігня, головне маневри. А от якщо переправ немає або вони всі знищені, тоді на допомогу приходить військова інженерія. Насправді про військових українських інженерів дуже мало хто говорить, а це титани, які будують укріплення, рви, бліндажі, окопи у промислових масштабах, швидко, якісно під ключ і зазвичай під обстрілами. Якось бачив у ремонтній військовій частині повністю зрешечений, як той дуршлаг, ковш дракошу. Його оператор до останнього копав, поки не почався обстріл. І один із напрямків роботи інженерів – це понтонні мости, тимчасові переправи. Зробити таку навіть через невелику річку складно. Ще складніше, коли тебе атакують. Тому понтони роблять тільки під прикриттям артилерії або авіації, швидко та непомітно для супротивника. Якщо понтон не зводять до того, як супротивник помітив і почав масований обстріл, командир відміняє точки будівництва і відводить війська. Виняток – наявність якісної та адекватної контрбатарейної боротьби. Але й тут у рашистів трохи не сходиться їх фантазії з реальністю. Зараз ви бачите результати спроби форсування Сіверського Дінця рашистами. Скільки там точно поклали людей, одну чи дві батальйонно-тактичних груп – невідомо. Але техніки точно на дві. Вони тричі під обстрілами намагалися побудувати понтон. Інакше як спланованим масовим самознищенням назвати я це не можу. Did I ever tell you what the definition of insanity is? Insanity is doing the exact same fucking thing over and over again, expecting shit to change. That is crazy. У місії ж нам доведеться втримувати мости до прибуття підрозділу капітана Беннона, який зі своїм підрозділом вийшов на розвідку. Коли він все ж таки добереться, згрупуватись та відійти до Кескейд Фоллс, міста супутника Форта Теллар. Щоденний подвиг. Збірний підрозділ після місяців кривавих і виснажливих боїв нарешті опиняється біля останнього рубежу. Прорив Комі до форту Теллар автоматично означає взаємне знищення ядерною зброєю. Судний день. Те, чого всі бояться й нині. Полковник Сойер розуміє складність ситуації, тому так і каже підлеглим. Виходу немає. Поляжемо, але не пропустимо, незважаючи ні на що. Оборона міста схожа на аналогічну у Пайнвейлі. Підрозділ розділяється на багато мобільних груп, які швидко пересуваються по місту, втягуючи противника у невеличкі мішки, і розстрілює з усіх боків усім, що ще залишилось від боєкомплекту. Дуже складним виявляється вимушене скорочення артилерійської та авіапідтримки через снігові бурани та гурделицю. Місцевість же навпаки забезпечує перевагу, багато перепадів висот та невеличких річок. Поступово мости підриваються силами Сойера для унеможливлення навіть часткового оточення роздріблених сил США. Тут аналогію можна провести вже з Северодонецьком та Лисичанськом, та з боями там за кожний квартал. У росіян там була така сама тактика, як у Комі в грі. Завал м'ясом діє так само. Нарешті Сойер використовує свій останній резерв. Він прекрасно розумів, що навіть при найуспішнішій обороні сили Іванів все одно надто великі. Фактично, вони зосередили у Кескейд Фоллс декілька дивізій та тільки нарощують додаткові сили. Полковник повідомляє, що як тільки у місто стягнуться якомога більше червоних, він віддасть наказ на тактичний ядерний удар. Нетипово поводить себе Беннон. Він каже, що якщо вони всі миттєво відступлять, супротивник щось запідозрить і не зосередиться в одному місці, нівелюючи свої втрати.
Тому він із залишками свого підрозділу визиваються добровольцями. Вони будуть приманкою та центром наведення під час удару. Можна було б сказати, що така жертва є нетиповою для характеру цього конкретного капітана за його психологічним профілем. Але тут вступає в дію ефект оборонної війни, замішаний на сутності братерства. Ми ж всі не святі. Навіть канонізовані церквою святі, як правило, мали свої скелети у шафі. І військові не виняток із правила. До того ж, багато із них прийшли зараз у армію з мирного життя, де ви могли стикатись з ними, зокрема, у якихось не дуже гарних соціальних взаємодіях. Це життя, нічого не поробиш. Але війна суттєво змінює світосприйняття військового, як довготривале, так і поточне. Уявіть солдата або офіцера, який вже місяці живе майже без цивільних благ. Він виснажений і не досипає. Кожен раз, коли він вигризає локальну перемогу, глобально його держава стратегічно відступає, бо сили нерівні. Уся його сутність зосереджена на війні та битвах із невеликими перервами, які йому просто необхідні, тому що він людина, якщо, звичайно, такі перерви взагалі є. Він вже і не пам'ятає, як колись було інакше, а якщо і пам'ятає, то це вважається йому далеким, майже сюрреалістичним сном. Задля того, щоб він не з'їхав з глузду через осмислення того, як кардинально помінялось його життя в гіршу сторону. Це доволі адекватна реакція нашої психіки задля збереження здорового глузду. Щодня ця особа здійснює подвиг, просто продовжуючи цей нереальний марафон супротиву. Не тільки своєму противнику, але й своїй фізіології та психіці, які опосередковано благають його здатись та відпочити. І все це вкупі разом з колективним військовим братерством, де всі підбадьорюють одне одного, стає титановим ядром всередині воїна. Його дії та поведінка вже ніколи не будуть такими, як колись до війни. Його ціннісна система змінилася з огляду на реалії та спорідненість навколо нього. І я прошу вас пам'ятати, що кожен у нашому війську зараз робить саме таку пожертву заради оборони країни. Ну а про інші особистісні передумови, які спонукали Беннона до такої поведінки, ми поговоримо у наступних місіях, бо ми якраз переходимо до флешбеку війни в Європі. Франція. НАТО. За 4 місяці до подій у Cascade Falls полковник Сойер розгортає свій новостворений підрозділ у Франції, а червоні почали масштабний наступ в Європі. Ми бачимо конкретно те, як вони збираються відкрити другий фронт в Європі за допомогою десантної висадки та оточити війська НАТО. Зараз американці співпрацюють із комендантом Сабатьє. Внаслідок того, що ресурси США лімітовані та ще й в дорозі, основним завданням підрозділу є консультування та надання офіцерів для польового командування військами НАТО. До того ж, у французів мало кваліфікованих офіцерів. Комендант водночас і ніби радіє допомозі, але дуже скептичний щодо Паркера та Беннона, які тільки-но прибули, і ще навіть не мали злагодження між собою. Сойер відкидає претензії Сабатьє. Нестача особового складу змушує йти на подібні компроміси перед обличчям загрози. Якщо ж брати нашу реальність України з 2014-го і дотепер, у нас, на жаль чи на щастя, такої практики немає, незважаючи на істерію довбойобів із раша-пропаганди та альтернативно одарованих танків і їм подібних лайножерів. Пояснюю чому. По-перше, стандарти озброєння. Офіцер США та будь-якої країни НАТО, але я наголошую, що в теорії може воювати у будь-якій країні, яка має такі самі стандарти озброєння та військової доктрини, і брати під командування будь-який підрозділ свого профілю. Чому? Бо насамперед він знає спроможності озброєння, яке йому надаватимуть у підпорядкування. Так, для обивателя між самохідною артилерійською установкою з калібром 152 мм радянського зразка та самохідною артилерійською установкою 155 мм від НАТО різниця лише 3 мм у діаметрі калібру ствола. І автор багато зустрічав таких експертів, що в реалі, що в інтернеті, особливо у коментарях до старих матеріалів.
Але справа не тільки у калібрі, конструкція, тактико-технічні характеристики, бойові можливості, банально ресурс виснаження стволів. Це все кардинально міняє спроможності техніки, на яку опирається офіцер в своїй діяльності. І якщо йому та його підрозділу в руки потрапляє незнайома техніка, віднімайте відсотків 50, а то й 70 від її максимальних можливостей, поки нею не привчаться користуватись у бою. Навіть полігон не допоможе повністю засвоїти технічні можливості. І ні, офіцер, наприклад, артилерист, не може і не повинен досконало знати і вивчати всі світові аналоги можливих артилерійських установок свого профілю. Це просто зробить його менш професійним у вузькому сенсі. Та й немає жодна армія світу можливості закупити тренувальні одиниці всіх можливих виробників, уже не кажучи про заборону на експорт потенційному ворогу своїх військових винаходів, яка діє в різних країнах світу. Нюансів багато. По-друге, військові та оборонні стандарти. Я вас тут дуже здивую, тих, хто не служив в останні 10-15 років, але в ЗСУ все ще використовують настановну тактику та стратегію часів СРСР. Вибачте, якщо підпалив вам дупу, але вона в мене також згоріла ще в 2015 році, коли це остаточно до мене дійшло. На жаль, реформування такої складної консервативної системи, як кількасоттисячна армія, дуже повільний та дорогий процес. Зараз я вже можу казати, що ми використовуємо лише малу частину тактики та стратегії СРСР через децентралізацію, мобільність військ, отримання нового озброєння, створення Національної гвардії та територіальної оборони. Це круто. Але якщо повернутися до запитання, чи зміг би офіцер НАТО прийти і почати командувати підрозділом ЗСУ ефективно зараз, моя відповідь – ні. Зараз у нас якийсь дикий гібрид тактики СРСР, НАТО та винайдена нами ж стратегія децентралізованої мобільності. Так, ніхто в світі ще не воював в такій повномасштабній війні, і це ефективно, але жоден офіцер будь-якої країни тупо не зможе швидко в це втягнутись. Ця трансформація почалась ще в 2014 році і опирається на дуже багато позитивних та негативних факторів. Від географії до локальної скованості у ресурсах та кадрах. Саме тому кажуть, що це будуть вивчати в підручниках всіх військових вузів світу. Це унікально та ефективно. Стояли Тростянець, вони тоді держали, ми там стояли на блокпостах. Вони, як ходили в колону, ми покидали багато техніки з 80-ок танчиків. Одненьку я запустив і все, хоча так трошки однейдалюки. Механіка є механіка, воно почти це не міняється. Вона підломана була, хоча вона ніколи ні разу не стріляла, такі хороші. І ще два 80-очки, вони такі неробочі, вони акумулятори піднімали. Я джодірами їх стягував до нас у тил, хотів собі один заникати, 93-я все забрала. Я їм спомнив. А в грі Паркер доволі швидко приймає командування військами НАТО, орієнтується та відкидає червоний десант на декілька кілометрів від раніше зайнятого ними села, що теоретично можливо завдяки схожості техніки та військових доктрин. Франція. Штаб Комі. Контрнаступ французьких сил НАТО йде повним ходом, тому наш підрозділ отримує важливе завдання – знищити штаб десанту, що закріпився у мальовничому стародавньому місті. І що мене досить вразило ще коли грав у 2007 році, додаткове завдання – зберегти під час наступу стару церкву, побудовану у 13 столітті, яка знаходиться якраз біля оперативного штабу Комі. У тому віці мені було вкрай важко зрозуміти, навіщо розробники так загострили увагу, зробили на цьому такий акцент. Це ж повномасштабна війна. Згадайте Дрезден, до прикладу, або інше місто, що зазнало масштабних руйнувань від артилерії, або бомбардувань. Яка культурна спадщина? Про що ви? Напевно, міркував я, це все гравцям для ускладнення гри, щоб не було так легко. Але в цьому додатковому завданні ще тоді існував визначний сценарний та гуманістичний зміст.
Полягає він у дотриманні законів та традицій війни, які формувались століттями паралельно цивілізаційному розвитку багатьох країн, що зараз звуться першим світом. Саме їх дотримання спонукає суспільство поважати та цінити свою армію. Бо якщо армія при обороні чи контрнаступі, або навіть при спеціальних гуманітарних місіях, як у Конго, зберігає навіть будівлі, що мають історичну цінність, значить і життя цивільної людини вони будуть цінити і їм можна довіряти. Справедливо і протилежне. Армія, що не дотримується законів та традицій війни, є варварською, і навіть власному населенню не варто з такими мати справу без зайвої потреби. Хочу, щоб ви зрозуміли правильно. Винятки можуть бути і там, і там. Проте саме загальна тенденція забезпечує те, як армію та країну, яку вона представляє, бачать у світі. Не хочу казати, що ми, громадяни України, зробили мало для інформаційної війни та її висвітлення. Але стільки лайна, скільки собі зробили самі рашисти, це просто неймовірно. Стільки локальних та глобальних порушень та військових злочинів світ у цьому сторіччі ще не бачив. Про все це ви вже знаєте або бачили мої попередні матеріали. До того ж, вдумайтесь. Навіть цьому відеоігровому моменту є майже аналогічний, вже реальний відповідник в Україні, притому не один. Так, рашисти знищили 2 церкви одного тільки РПЦ в Київській та Донецьких областях. Церкви того патріархату, що курується Гундяєвим із Росії, тобто ще й Friendly Fire. Я вже не кажу, скільки у цілому було знищено інших культурних та релігійних об'єктів України силами рашистів. Вот во что превратили русские освободители церковь Богородичном. Тут и туалет, и разруха. Интересно, что бы сказали российские иерархи, если бы увидели, что тут творили солдаты России. Крім цього, ця місія окремо та схожі на неї в грі ідеально підійдуть людям, які не були в армії та не брали участь у бойових діях, але які вважають себе експертами із заявами рівня «А чого це все ще не відбили Херсон? Це ж не так складно». Саме тут вони зрозуміють, наскільки важко і складно для піхоти та техніки без задовільного прикриття авіацією та артилерією зачищати квартал за кварталом. Розумію тих, хто скаже, але це всього лише відеогра. Моя відповідь – у нас існує цілий прошарок кровосісів. Ні, жартую. Звичайно, маю на увазі людей, які не можуть зрозуміти досить базовані явища, пов'язані з війною, ні з документалок, ні з новин, ні навіть від мене, коли проговорюю це без візуального супроводження. Ну, от так вони специфічно сприймають інформацію, тому саме їм рекомендую розширяти рамки свого мислення хоча б так, якщо солдати, сержанти та офіцери на передовій для них не авторитети у цьому питанні. Звичайно, якщо у людини відсутня навіть невеличка емпатія до свого особового складу на екрані, це марна справа. Але, думаю, у багатьох це компенсується злістю на загарбників, які, до речі, у цьому альтернативному всесвіті є прямою аналогією до рашистів. Ну, ви зрозуміли, спробуйте хоча б у психотерапевтичному сенсі. Фінал місії проходить під грифом «Трындець». Коммі контратакують мости міста. Цим можуть розрізати сили НАТО навпіл. Поки ми намагаємось перегрупуватись, Беннон, який стоїть у резерві, незважаючи на прямий наказ Сойера, покидає оборону коменданта Сабатьє та підходить до мостів. Тому червоні беруть у котел та вбивають вже війська коменданта. Незважаючи на успішність місії в цілому, така втрата є важкою для військового координування між НАТО та США. У тилу ворога. Мурманськ. У зв'язку з нагальною потребою підрозділ полковника перекидають на доволі тяжку місію. Один із розвідувальних літаків США, роблячи обліт північних позицій СРСР, був пошкоджений ППО та впав біля Мурманська.
Норвезькі рейнджери та віддані війська готові допомогти вилучити розвіддані з літака та знайти пілотів, якщо ті вціліли. Ну і звичайно є потреба знищити уламки літака-розвідника, щоб вони не потрапили до рук КДБ СРСР. Місія доволі скрутна на ресурси, а здачі дуже широкі. Тут і швидкі марші до точок, і оборона, потім пошук пілотів серед радянських сірих багатоповерхівок, все це ще й на таймері. Бо основне угрупування військ супротивника всього лише у 25 кілометрах від групи Сойера. От що не кажіть, а цю місію я пам'ятаю майже на пам'ять уже багато років. Настільки вона незвичайна та круто задизайнена. Надзвичайно атмосферно. Але повернемося до актуальних подій. Після Франції та казуса з Сабатьє Сойер хотів позбутися Беннона. Та в Пентагоні відповіли, що зараз гостра нестача кадрів, тому якщо і заберуть, заміни не буде. Тому капітан лише отримав усну догану від полковника. Як не дивно, це подіяло, і Беннон став трохи спокійнішим. І з іншого боку, зараз під час флангового маневру у намаганні звільнити коридор для відступу основних військ, капітан розстріляв групу солдатів СРСР, яка йшла здаватись. Зроблено це було без умислу, тому що візуально спостерігав він їх через оптику танку в зимову похмуру погоду. Те, що полковник цим був невдоволений, м'яко кажучи, це вже інша справа. І тут нам з вами пора поговорити про деяку наївність та нестиковки. Якщо говорити тільки за факти гри, у подальшому про цю сцену будуть казати, що Беннон вбив цивільних, хоча все, що ми бачимо, солдати у радянській військовій формі з білими прапорцями. Саме це і є той жирний ляп, який мені геть не подобається. Якщо ж подивитись на це з точки зору реальності. По-перше, це бойові дії у тилу супротивника під тиском часу. Тобто можуть бути помилки. По-друге, зараз рашисти використовують доволі мерзенну тактику. Один чи кілька осіб підходять до позицій ЗСУ і типу здаються. Інша група рашистів чекає на близьких позиціях і відкриває вогонь, як тільки полонених починають пакувати. І ні, бійці ЗСУ не мають права відганяти чи не брати у полон, коли такий намір є у групи супротивника. Це закони та традиції війни. При цьому рашисти це все називають військовою хитрістю та ефективною тактикою. Хоча насправді це злочин за всіма відомими законами і традиціями війни. А як ми з вами знаємо, рашисти беруть майже всю свою військову доктрину локально та глобально від радянської армії. Сойер, як доволі досвідчений командир, повинен знати про таку так звану тактику. І тоді логічно було б сказати, що він просто випускає пар на підлеглого. Навіть дуже спокійні командири так зриваються. Що там казати, я й сам не без гріха. Але в той же час треба розуміти, що гра 2007 року, а ця сцена найймовірніше прямий антивоєнний посил сценаристів. Мовляв, на війні може статися і таке, коли ти б'єшся за праведні речі, але скоюєш при цьому щось жахливе. На жаль, у цьому є багато наївності, не обтяженої роздумами про звичайне виживання. У чому часто і полягає вада таких антивоєнних закликів. Цивільній людині їх неймовірно легко проголошувати у мирний час. Додатковими завданнями цієї місії є порятунок пілотів літака НАТО, збитого ППО, доволі складний момент оборони коридору для евакуації та одночасного пошуку військовополонених у цивільних будівлях, де їх тримають в одній з квартир. Розділення війська при цьому необхідність, що тактично дуже ускладнює ситуацію. Хай там що, група Паркера виривається із оточення, яке звужується, і прямує далі на північ. Там нас чекає можлива евакуація. Тактика «бий та біжи». Евакуація переноситься. Уже під час нашої попередньої місії розвідка підтвердила дані зі збитого літака. Трохи далі на північ знаходяться доки та корабельня, де до плавання готують декілька атомних субмарин СРСР. Такий шанс не можна гаяти. Якщо субмарини вийдуть у море, радари не зможуть засікти їх, допоки вони не підійдуть до узбережжя США. Основна проблема – у батальйону на хвості висить велике скупчення військ червонопузих.
та й взагалі підрозділ Сойера в тилу ворога. Через це єдиною вірною тактикою, якщо взагалі атакувати, є бий та біжи. Якщо ви геймер зі стажем, ви чудово знаєте цю тактику. Її репрезентують у багатьох відеоігрових жанрах, особливо у змагальних. У тій же Доті на цій тактиці будується переважна кількість стратегій на міжнародних матчах. Для тих, хто не знає, ця тактика повністю відповідає своїй назві. Вона розрахована на сильного супротивника або групу супротивників, що переважає. Може бути розрахована на один раз, сильно вдарити та тікати, або ж на тривалий час виснаження супротивника. Багато маленьких ударів, що знекровлюють сильного супротивника, і відступ кожного разу після удару. Тактика тисячі порізів. Історія такого методу відсилає нас ще до полювання на великих савців типу мамонта або бізона. Група людей з пращами, списами або луками постійно з різних сторін атакують велику здобич. Коли вона починає переслідувати конкретного мисливця, той різко відступає. За цей час інші наносять декілька ударів із тилу, і так допоки савець не втомиться та не впаде. І цей метод настільки ефективний, що він з нами подорожував аж до сьогодення, адаптуючись до різних сфер діяльності, і насамперед до військової тактики та стратегії. Завдання теоретично начебто просте – захопити підступи до підводних човнів та тримати оборону, допоки сапери не закладуть усередину вибухівку. Просто стріляти в них дуже небезпечно, бо можуть здетонувати ядерні заряди, що зі свого боку вб'є весь підрозділ. Треба, щоб субмарини затонули, а не знищили все навкруги. Це, до речі, дуже гарний нюанс наративу. Бо дехто вважає, що робота сапера під час мінування дуже проста. Але ні, обрахунок того, як саме та де саме повинен відбутися вибух, досить вагома частина інтелектуальної праці саперів. А це ще і в екстремальній для життя ситуації. Поважайте таку службу. До того ж відбувається ще й зміщення психічного стану Беннона. Ситуація з минулої місії не покращила його стан. Він частіше панікує та не справляється з командуванням. Там, де Паркер під управлінням гравця проривається до човнів та встановлює кругову оборону, Беннон не може вчинити нічого, окрім закликів отримання підкріплення. І дійсно, в реальності таке більш ніж правда. Як офіцеру-психологу мені доводилось неодноразово перевіряти психологічний, психічний та неврологічний стан офіцерів після ротацій. Це не тільки тести та співбесіди, ти протягом декількох тижнів повинен ретельно слідкувати за ним, так щоб вони не помічали. Та помічати зміни настрою, прояви астенії, все, що вибувається із загального терміну умовно психічно здоровий. Бо на позиціях може статися різне. Офіцер може втратити важливого солдата чи сержанта, помилитись у розрахунку і зафейлити тактичний наступ чи оборону, вчинити дурницю. Ну і певна річ отримати велику дозу гострого стресу, що може згубно вплинути на його стан свідомості. Через це він кожного разу буде сумніватись у своїй компетентності та здоровому глузді. Бувають і депресії або спроби самострілу. І так я стикався з таким за роки служби неодноразово, як і більшість офіцерів-психологів та замів по роботі з особовим складом. Що б про нас там не казали, наша робота успішна саме тоді, коли непомітна. Тому поведінка Беннона – це класична психологічна криза офіцера, який не впорався зі своїми обов'язками під час війни. І далеко не всі офіцери можуть подолати таку кризу та знову стати командирами. На жаль, таке доводиться спостерігати, що під час АТО, що зараз. Одне добре. У нас з'явився сектор військових психологів, і до нас прислухаються, коли ми кажемо, такий-то повинен пройти хоча б 2-тижневу реабілітацію для продовження активної служби. На відміну від командирів російської армії, особовий склад для нас не гарматне м'ясо, його треба берегти. У місії через кризу командування Беннона одна із субмарин втікає, інші ми знищуємо. Евакуація близько, але Сойер швидко проводить особовий склад до тями. Ніякої відпустки. Нас викликає командування. На батьківщині розпочалося вторгнення. Нью-Йорк. Відволікання. До подій в Сіетлі ще декілька тижнів. У той же час субмарина, яка втекла, та ще декілька атакували базу в Норфолці та Літл Крік.
Завдяки попередженню та малочисельності нападників війська оборони знищили їх майже без втрат. Уже коли батальйон був на підльоті до повітряного простору США, Сойєр отримав повідомлення про те, що спецназ комуністів захопив острови біля Нью-Йорка. Наказ вибити супротивника, звільнити заручників. На жаль, незважаючи на досить красивий дизайн місії, вона не містить у собі якихось гарних відсилок на реальну військову справу. Таке відчуття, що її зробили для умонтування у трейлер гри саме боїв за Статую Свободи, яку ви неодноразово бачили у різних фільмах, серіалах та відеоіграх. Але саме в інтерлюдії до цієї місії ми дізнаємось, що Сойер планує здихатись Беннона остаточно. Так як Паркер відбуває у відпустку до Сієтлу після бою за острови Нью-Йорка, туди ж Сойер направляє і Беннона протирати штани на тиловій базі постачання. Але, як ми дізнаємось пізніше, Сієтл буде окуповано, а вибору, яких офіцерів брати в підрозділ, у полковника не буде. І саме тому ми бачили таку поведінку Беннона до його катарсису у самопожертві заради країни та побратимів, незважаючи на минулі помилки. Апокаліпсис війні не завада. Флешбеки закінчились. Ми знову у теперішньому часі, після вибуху тактичного ядерного заряду біля форту Теллер. Взагалі треба пояснити деякі міфи, котрі лунають від експертів та аналітиків щодо можливої ядерної загрози. Далі буду розповідати дуже спрощено, бо це може затягнутись надовго. По-перше, є два основних типи ядерної зброї – тактичного та стратегічного рівня. Наголошую, не носіїв, а саме зарядів. Різниця між ними фактично у тротиловому еквіваленті, що дорівнює силі вибуху та його наслідкам. Але також важлива сила реакції світу на запуск тактичної та стратегічної ядерної зброї. Стратегічний рівень – це срака. Ракети відслідковуються усіма сторонами та всіма можливими способами. Якщо хоча б одна така ракета покине місце розташування та буде запущена, це означає протокол гарантованого взаємного знищення. Деякі впевнені, що ця концепція застаріла з часів Холодної війни. Але ні, це все ще актуально. Бо ядерні заряди стратегічного рівня – це надзвичайно сильна зброя масового ураження. Якщо такі будуть запущені, неважливо, де ви знаходитесь. Ми всі, по суті, мерці з мінімальною різницею часу смерті. Рівень підготовки, який я рекомендую – загорнутись у біле простирадло та повзти ближче до кладовища. Тактичний рівень – уже наша тема. Заряди менше, наслідки руйнації також. І хочу розчарувати багатьох українців. Якщо подібний заряд буде застосовано рашистами, це не гарантує удар НАТО у відповідь. Можливо, але не точно. Бо, власне кажучи, це просто надзвичайно сильний ракетний удар, який може вплинути на екологію світу, але не критично. Звичайно, якщо таких вибухів буде один або два. Якщо більше, то це наближається до стратегічного рівня, про що говорили вище. При тактичному ядерному ударі вижити можна. Насправді гляньте, наприклад, Хіросіми, Нагасакі або Чорнобиля. Це не зовсім коректні приклади, але інших, на щастя, у нас немає. Підготовка до тактичного ядерного удару – набрати в бутилі води, консерви та медикаменти, законопатитись у підвалі та чекати десь тиждень, поки сильний радіаційний фон не схлине та не переміститься. Мати портативне радіо. Так, можливо, ви не зможете зловити сигнал в перші дні, але після є шанс. Там і почуєте, коли можна виповзати назовні з нори. А тепер головне питання. Чи може продовжуватись війна після ядерного удару? Так, якщо це тактичний заряд. Ба навіть більше. Рашисти цього не розуміють досі, але вони реально в цуцванговій ситуації. Застосують ядерний удар стратегічного рівня – всім срака. Застосують тактичний – ми будемо так само битись на смерть. Союзники будуть допомагати ще більше, а НАТО підготує всю ядерну зброю до мобілізації і направить у бік болот. По суті, які б ходи без чи з ядерною зброєю вони не робили, вони погіршують своє становище. Це і називається цуцванг. Але це лише моя думка. Є альтернативна від спеціаліста Центру оборонних стратегій Віктора Ківлюка. Якщо ви засіб масової інформації, то як ви не будете продавати свій контент, вам не буде на що жити.
Відповідно, час від часу західні ЗМІ мають згадувати як не про ядерну зброю, то якусь іншу. Що стосується ситуації, яка може скластися навколо застосування, хай невеличкого, там якогось тактичного ядерного боєприпасу. Давайте пригадаємо, що в 2015 році завершилася дія угоди комісії Чорномир-Дінгор, по котрому Російська Федерація продала величезну кількість збройного урану, котрий збіднювався, передавався Сполученим Штатам для виготовлення паливних елементів атомних електростанцій. На сьогодні в експертному середовищі є думка, що у Російської Федерації на сьогодні немає ядерної зброї, готової до застосування. Второй нюанс – ті самі ракети «Сатана», виготовлені в Дніпропетровську, тоді в Дніпрі зараз, уже з десятиліття не проходили планового технічного огляду, регламентних робіт. Не факт, що взагалі кудись вони полетять. І таких нюансів набирається досить багато. Будь-яка бойова ядерна частина потребує періодичного технічного обслуговування, адже ядерна бойова головка завжди тепла. Бо процеси всередині відбуваються, виділяється тепло і, відповідно, концентрація збагаченого урану має дещо знижуватися. Чи спрацює, а не факт. Це все треба перевіряти. Тому я думаю, що це поведінка гопніка в підворотні, який розмахує ножиком, но не факт, що вистачить сміливості і що ножик не дерев'яний. А в грі вибухнув саме тактичний ядерний заряд. Тому роздроблені та заблукавші під час відступу війська НАТО та СРСР відступають в різні боки від епіцентру та хаотично перестрілюються один з одним. Завдання вийти з радіаційної зони, поновити зв'язок із батальйоном, вберегти особовий склад та техніку і додавити основну групу відступаючих військ СРСР, з чим підрозділ Сойера справляється. Контрнаступ, резервний план та Сіетл. Певно, вам цікаво, а де ж в цій альтернативній реальності гри Китай? Чому він досі не вступив у бій? Відповідь не забариться. Китай вступає у війну відразу після повідомлення про ядерний удар та контрнаступ США. Мудрий дракон, як завжди, вичікував, коли союзник та противник ослабнуть. Якби гра мала продовження, саме Китай би, ймовірно, став би основним супротивником НАТО у цьому всесвіті. Після такої новини президент США погоджує з Пентагоном резервний план. Якщо флот китайців, який вже йде повним ходом до Сіетлу, зможе висадитись, по ньому вдарять ядерною зброєю. А наше завдання – відкинути ослаблені сили СРСР від міста та закріпитись. Ну і не впустити підкріплення комуністів із Азії. Майже самогубство, якщо порівнювати сили сторін. Проте свою роль відіграють два дуже важливих фактори, взаємодоповнюючи один одного. Перший фактор, як ми дізнаємось з доповнення «Радянський наступ», місцеві жителі кромсали та знищували логістику комуністів на всій відстані їх маршу до форту Телер. Всі, хто міг тримати зброю та мав її, навіть звичайні мисливські гвинтівки, робили засідки та знищували краснопузих. Тому, коли ті почали відступати до Сіетлу, це стало ще ефективніше через паніку відступаючих. Втрати живої сили СРСР були нищівні. Другий фактор – контрнаступальні сили США приймали до себе тих, хто міг тримати зброю, посилюючи себе із кожним пройденим кілометром. Вам це щось не нагадує? Повторюю, те, як ця гра практично передрікла майбутню війну України-Росії, це просто вангування 80-го рівня. До 100-го не дотягнули, але все ж таки достойно. По суті, розробники та сценаристи могли не паритись із наративом, атмосферою, глибокою деталізацією явищ та персонажів, але вони поглибились у тему і змогли описати близьку до нашого часу глобальну війну.
моя повага. Власне кажучи, останні 3 фінальні місії, на жаль, досить поверхневі. У першій ми якраз доруйновуємо логістичні зв'язки ворога, які вже натерпілись від сил територіальної оборони та Національної гвардії, котрі залишилися в тилу ворога. Вправна робота наземних військ плюс підтримка артилерії з авіацією. Актуальна для нас тема – це відрізання угрупувань від мостів, логістичних доріг життя. Це все у цій місії. Наступна місія – підготовча фаза до вступу в Сіетл, а саме знищення ППО та артилерії на острові біля міста. Те, що ви могли та можете бачити у серпні-вересні на плацдармі Херсонської області та Криму. Бавовна, мета якої знівелювати всі переваги супротивника та надії на підтримку з повітря. Фактично утворення гігантського котла. Одразу скажу, я не видаю тут військової таємниці, це очевидно без якихось там інсайдів, і всі притомні люди це знають. І під кінець знищення угрупування військ у Сіетлі та скидання першого десанту китайців у океан. Дуже епічна за своїм масштабом місія, де гігантські будівлі та кораблі розлітаються на щепки, а угрупування навіть із десятка танків – мурахи відносно загального поля бою. На цьому і закінчується гра. У розрізі сценарію було видно, що є підготовка до другої частини – звільнення Європи та вторгнення у СРСР та Китай. Прямо напрошується. Але його не було. Трохи далі поговоримо, чому саме так. Беннон – не потрібний офіцер? Для багатьох, хто грав World in Conflict ще тоді, у 2007 році, основним сценарним наративом було звичайне протистояння Альянсу США-НАТО проти СССР. Це було помітно навіть серед моїх знайомих, котрі не дуже поглиблювались у аналіз повісті. Для мене ж був цікавий міжособистісний конфлікт Сойера, Паркера та Беннона. Але тоді я ще не мав досвіду реальної армії, щоб сприйняти його повноцінно. І тільки зараз до мене дійшло. Серед 4 офіцерів, які є героями основної кампанії, саме Беннон – головний персонаж, незважаючи на його суперечливий характер та поведінку. На ньому тримається все пов'язане із драматургією, дійство та найскладніші морально-етичні питання, які намагаються розкрити нам розробники. Дивіться самі. Наш протагоніст Паркер не має обличчя, ніколи не говорить, тільки виконує накази. Для цього ж йому надали бекграунд у вигляді навчання у Вест-Пойнті, одному із найкращих військових інститутів світу. Паркер просто існує як аватар гравця для його заглиблення в атмосферу командування. Саме тому він найефективніший офіцер і улюбленець полковника Сойера. Паралельно це також допомагає створити конфлікт між гравцем і Бенноном. Він не має поглибленого навчання, його сім'я була занадто бідна для того, аби він його отримав. Він досягнув всього сам, але повільно. Тому він спочатку намагався отримати повагу Сойера, а коли зрозумів, що не може, увійшов в конфлікт не зі своїм вищим командуванням, а з офіцером нижчого рангу Паркером, який уособлює все, що він не має. Освіту, талант, перемоги, повагу командування, стрімке кар'єрне зростання. При цьому флешбек тут відіграє головну роль у висвітленні характеру Беннона. У першій же місії у Сіетлі він знає Паркера і проявляє до нас агресію та зневагу. Це гравець ще ніхріна не розуміє. Тому закріплюється стереотип – старший офіцер самодур, який не розуміє, що робить. Але Паркеру доводиться виконувати його команди, бо існує військова ієрархія. Усе-таки капітан проти лейтенанта. Коли на місце прибуває Сойер, все стає ще незрозумілішим. Поведінка Беннона змінюється зі зухвалої на доволі принизливу. Це ще одна деталь характеру, бо капітан шукає схвалення від полковника, як від батька, якого в нього майже не було. У одній із інтерлюдій заставки ми дізнаємось, що його виховувала мати та відчим, який також був військовим і мав тяжкий ПТСР після В'єтнаму. Беннон зростав у атмосфері ненависті та підвищених стандартів, притому відчим ще й мав спалахи гніву, які зганяв на ньому, бо Беннон був старшою дитиною.
До цього ж постійні історії про В'єтнам та ворогів комуністів. У будь-якому разі саме це привело його до армії, подалі від домашньої тиранії. Саме тому він жорстокий та агресивний до супротивника, що не подобається Сойеру, холодному та послідовному у тактиці і стратегії. І саме така його послідовна поведінка призводить спочатку до конфлікту з Паркером, а потім до інцидентів у Франції та Мурманську. Насправді, як ми і говорили до цього, криза офіцерської командної компетентності. Досить важливою є сцена у Cascade Falls, коли перед запуском тактичного ядерного заряду Сойер каже Беннону, що пишається ним та його службою. Можливо, комусь може здатись, що це фальш через їх взаємовідносини, але це не так. Вони пройшли довгий шлях, і капітан технічно виконав все, що він міг. Все, що від нього залежало. А негативні аспекти перекреслила ультимативна жертва – спровокувати вогонь по своїм позиціям. Загалом вся ця глобальна сюжетна арка є доволі гарною репрезентацією міжособистісних відносин в армії. Кумедним являється те, що в цій грі найближчим до мене персонажем в плані внутрішніх і зовнішніх психологічних показників є лейтенант Веб. Так, у цьому батальйоні є ще один офіцер, але його майже непомітно. Дійсно, такі складають каркас будь-якої армії. Непомітний, сумлінно виконуючий свої обов'язки, завжди задовбаний та одночасно готовий по дзвінку. А знаєте, що дійсно дуже дивно? Мені колись довелось зустріти офіцера ЗСУ дуже схожого на Беннона, як зовнішньо, так і внутрішньо. Всі ці протиріччя, поведінка, дилеми, і, на жаль, як і його відеогрового допельгенгера, цього офіцера вже немає в живих. Не скажу, що в реальному житті все закінчилось так само, ні. Але висловлюсь так, я його точно запам'ятаю на все життя. Доповнення «Радянський наступ». В оригінальній грі ми грали тільки за війська НАТО, але розробники вирішили, що треба більш поринути в тематику та показати, як виглядали червоні, як армія зсередини. За що їх ще тоді критикували ватани, мовляв, клюква. Але, як продемонстрували нещодавні події, вони ще м'яко пройшлись по совкам. Наратив радянської армії ми бачимо очима 3 офіцерів, крім нашого безіменного протагоніста. Це молодий та бравий Лейтьоха Малашенко, пізніше капітан, командир моторизованої роти, наївний та повний ідеологічної пропаганди. Полковник Орловський, який пройшов Афганістан, уже розчарований у більшості військових міфів. До речі, він рідний дядько Малашенка. Третій офіцер оповіді КДБшний майор Лебедєв. І тут варто віддати шану сценаристам. Вони доволі гарно зобразили кастову систему військових часів СРСР. Незважаючи на те, що полковник має вище на 2 ступені звання, ніж майор, КДБ вважалось елітою та мало пріоритет у більшості питань, пов'язаних із ідеологією, розвідкою, стратегією та оперативними рішеннями війська. Саме тому полковник каже щойно прибулому майору, що міркував, кого йому поставлять нянькою, тобто наглядачем. І каже він це не стільки по-панібратськи, лише тому, що вони давно знають один одного. Незнайомому КДБшнику він би це побоявся казати, наслідки були б непередбачувані. Ретроспектива дійсно показова. Зараз ми бачимо, що у наступника СРСР Ерефії була деяка еволюція цих відносин між військом та ФСБ. Незважаючи на схожу модель внутрішньовійськової ієрархії та своєрідних каст, ФСБ займалося розвідкою та підготовкою до вторгнення в Україну, а військові безпосередньо бойовими діями в їх зовнішньому вияві. Але між ними все ще є деяка конкуренція, підкилимні ігри. Є свідчення про те, що військовий генералітет обвинувачував ФСБ у зриві та розтраті коштів на диверсійно-розвідувальну діяльність. У той час, як ФСБ апелювало до такого самого розкрадання матеріально-технічної бази військ генералітету. Все це безумовно зіграло нам на руку під час оборони. Я ж кажу, не сповна розуму. Деякі можуть присоромити мене через те, що супротивника не треба недооцінювати. Це так. Водночас скажу, ніхто не заперечує, що їх, наголошую, було багато. І, на жаль, ще буде багато і навіть ще більше.
Ніхто не заперечує, що вони дуже жорстокі дикуни. Проте не потрібно переоцінювати їх розумові здібності та військові навички. Це теж дуже велика помилка військової стратегії. У будь-якій сутичці 10-3 у прямій конфронтації виграють 10. Саме тому була винайдена стратегія виснаження та тисячі порізів. Для того, аби розумна та кмітлива меншість могли відгамселити тупу більшість. Що ви зараз і бачите на фронті. Розум перемагає тупість. Також важливим у контексті гри та реальності є те, що Орловський дядько Малашенко. Тут показано фірмове кумівство радянської армії. Щоб там не розповідала пропаганда СРСР про армію, у ній домінували сімейні зв'язки та корупція. Офіцерські діти завжди обганяли в отриманні звань та жирних місць звичайних військових без таких зв'язків. Тобто сімейна кастовість була нормою, а не винятком. Через що, між іншим, армія і деградувала. Це закономірне явище, про яке автор та дехто з українських військових аналітиків говорили давно. Бо половина успішної військової кампанії – грамотна логістика та постачання, яке у комплексі всі ці дядьки, куми, брати, діти, дружини проїли як миші. У нас це, до речі, теж було великою проблемою до військової реформи. Достатньо сказати, що починав я службу у далекому 2014-му в джинсах, а через декілька років демобілізувався з 3 комплектами форми – літня, демі, зимова, з берцями – зимні та демі, та додатковим тактичним спорядженням. І все це завдяки нормальному розподіленню бюджету Міноборони та додатковим механізмам протидії корупції в армії. Доволі цікавою пасхалкою, а можливо фейлом, є система діалогів у доповненні. Коли персонаж щось говорить, з'являється стилізована рація та його посвідчення офіцера, але якщо придивитись, то на розмитому папері можна побачити частину словосполучення «учнівський квиток» українською. От придивіться. Чесно, не знаю, чому так. Можливо, у них просто тоді не було нічого схожого на посвідчення військовослужбовця СРСР. Або дизайнер тупо не розумів, яке посвідчення він використовує, а може це пасхалка. Якщо хтось з вас дивним чином знає, напишіть у коментарях. Досить потішним є той факт, що, як і в нашому випадку, війська вторгнення з боку СРСР, а саме рядовий особовий склад та молодші офіцери, настільки промиті внутрішньою пропагандою, що вважали, що прості люди США та Європи зустрінуть їх із квітами та радістю як визволителів від капіталістичного панування. Натомість, звичайно, комуністів ненавидять всі, а кожен, хто може стріляти в них, стріляє. Добрий вечір, студія. Ми зараз в Черкасах на центральній площі міста. І буквально через кілька хвилин сюди, на цю площу, має під'їхати автобус воєнкомату і будуть тут шукати хлопців, аби вручити їм повістку. Ось тут сидять двоє, ми якраз зараз у них спитаємо. Буквально через кілька хвилин приїде автобус воєнкомату. Ну, будемо чекати. Так, ви також будете чекати? Та да, мабуть. Хоча я вже ходив до них. І що сказали? Стій в очереді. Жду. Пішов у воєнкомат, велика очередь. Сказали чекати в очереді. Ну, ждемо, коли буде вже наша очередь. Буде треба допомога, допоможемо. А так, то чекаємо. Да. Що? Зрозуміло. Ось так от, бачите, автобус приїде, але хлопці їх чекатимуть і тут. Це, щоб ви розуміли, як і казав раніше, нічого нового ці довбані за ці роки не придумали. Напхати своє населення пропагандою про те, що сусід загниває, змотивувати тупих йти визволяти простий народ, а потім окупувати територію. І до більшості з них так і не дійде. А точніше, вони не зізнаються собі, що раб не може йти звільняти вільну людину. Це оксюморон. Оповідь є паралельною до подій в підрозділі полковника Сойера. Але, як часто зараз у нас буває, є нюанс.
Нам показують, як саме почалася війна, як і в реальності СРСР перебуває на межі економічного колапсу. Але замість мирного розпаду, як воно відбувається і в нас, верхівка партії каже: «Гівняні капіталісти провокують нас, тому ми стягуємо війська до кордонів. Ми просто захищаємось». А потім відбувається провокація. Спецназ таємно знищує ППО та артилерію прикордонних військ НАТО, а за ними йдуть танкові кулаки та піхота-комуняк. Нічого не нагадує? Повторюю, усі у світі розумні люди прекрасно розуміють і знають, як діяла СРСР та РФ у своїх війнах. Просто їй це спускали, бо не хотіли глобальної війни та хитання ресурсної економіки світу. Дотерпілися, як то кажуть. Також необхідно зауважити, що наші союзники роблять одну велику помилку у розумінні пропаганди СРСР і РФ щодо своїх громадян. За сценарієм Орловський та Лебедєв, як досвідчені люди системи, розуміють, що ніфіга це не визвольна війна, а звичайне загарбання та окупація. А от Малашенко вірить та постійно виголошує лозунги пропаганди, повторює, що це визвольна війна та вони освобождають людей. Проблема у тому, що вже зазначав у своїх попередніх матеріалах, десь після Другої світової війни світ змінився. Знання почали розповсюджуватися набагато швидше, а жахливість війни побачили всі у світі. Тому після цього бути промитим пропагандою стало передусім вибором людини заради її комфорту. Тобі вже не можна просто сказати «там погані вороги, їх треба вбити». Ні, виправдання не діють. Ми соціально еволюціонували. Тому влада тоталітарних або диктаторських країн створює умови, де ти або погоджуєшся з брехнею пропаганди та живеш трохи легше, або не погоджуєшся і стає жити трохи гірше. І це вибір совісті, от і все. Заміна правди на кусень комфортного життя у тоталітарній країні. Тому, повторюю, не треба виправдовувати росіян. Вони зробили свій вибір. Нехай живуть із наслідками. Я, між іншим, маю запитання до рашистів. А чого ж ви почали видаляти старі коментарі, в яких стверджували, що знищите українців? Чи ви думали, ми не побачимо? Що, срака жим-жим, позакривали такі хлібала? І головне ж, так масово писали, а зараз з такою ж силою та швидкістю видаляють. Сикотно? Правильно, так і повинно бути. Еле съебали, бля. Только закончили перекидывать, блядь, всю хуйню ребятам на передок. Хуяк накрыли, блядь. Срисовали нам. Слава тебе, Господи. Якщо ж розглядати наратив доповнення, це декілька місій. Перша, як вже згадував вище, атака Західного Берліна. Друга та третя місії – це наступ після висадки у Сієтлі. Орловський зазначає, що під час просування вони несли тяжкі втрати через партизанські підрозділи США. Тактика «бий та біжи» використовувалась американцями більш ніж ефективно. Через це особовий склад був доволі збентежений, бо їм казали, що їх зустрічатимуть із квітами, а не пострілами із усіх кущів. У якийсь момент, коли людина вже пішла на угоду з совістю, пропаганда поглинає її. А я зі свого боку кажу: дисонанс з реальністю – дуже страшний ворог психіки. Орловський також на інтуїтивному рівні це розуміє, тому й каже: роздратування та погіршення психічного стану особового складу є закономірним. Це, до речі, знову приводить нас до маніпулятивного тейку росіян, що, мовляв, вони вимушені бути жорстокими через опір місцевого населення окупації. Ні, довбані. Ви вирішили повірити своїй пропаганді та спаскудили свою свідомість та відчуття реальності. І в цьому також винні ви. Хавайте. І в суспільному договорі росіян, знаєте, от у них є такий пункт, який досі ніким не порушувався, що росіянин не має ні в що втручатися. От він
Він може не ходити на вибори, але може і ходити, але він не має ні в що втручатися. Тобто росіян нічого не має робити. От йому держава сформувала повістку, по телевізору все показали, все зрозуміло, росіянин там ходить на роботу, все, ні про що не думає зайве, типу політичне, там, громадське. Тут раптом держава вимагає від людей, по-перше, з початком так званої спецоперації, вимога пряма, по суті, на ідеологічну індоктринацію. Тому що це вже та ситуація в Росії, коли неможливо бути нейтральним, коли від тебе держава вимагає проявляти політичну лояльність. По-друге, тепер уже вимога прямої фізичної участі без урахування твоїх бажань. Тому я думаю, що насправді це буде дуже низько мотивована бойова сила. І проблеми, пов'язані з мобілізацією, вони будуть посилюватись тим, що дуже низький рівень технічного оснащення буде в цих підрозділах, дуже низька насиченість їх військовими спеціалістами, тому що насправді в сучасних умовах війна – це лише десь там в третю чергу люди. В першу чергу це все-таки фахові освічені кадри. Стратегія, тактика. Стратегія, тактика, а ще от технічні засоби. Ми не можемо за 2 місяці з мобілізованого зробити, наприклад, якісного оператора РСЗО. Це теоретично неможливо. Тому як їх будуть застосовувати як лінійну піхоту, як в Першу, в Другу світову війну, яка буде просто фізично своєю присутністю утримувати окопи. Ще один цікавий нюанс. Розробники зробили інтермедії для цього доповнення якраз у стилі пропаганди ТВ СРСР і РФ. Тобто вони знову звангували, як саме буде оброблятись населення та окупантські війська. І акцент тут зроблений саме на разючій відмінності пропаганди промитих комуністів з тим, що існує в реальності. Пропаганда каже: всі втекли, за декілька тижнів захопимо США. А насправді окупанти ледь-ледь просуваються з колосальними втратами та буквально втрачають мотивацію воювати, бо їх тут всі ненавидять та знищують. Наступні 2 місії – це гонитва за угрупуванням Сойера у Мурманську та його околицях. Для місії особовий склад залишається у США, беруть лише офіцерів. Звичайно, навздогнати натівські війська не вдається, натомість лише знищують прикриваючі угрупування. Десь тут дізнаємося, що під час бомбардування літаки НАТО вбили жінку та дитину Малашенко. Він трохи у ступорі, але майже одразу дає клятву помсти. З кожною місією Орловський усе більше і більше переконується у тому, що вони потрапляють у великий котел у США. Логістика знищена, особовий склад знівечений та виснажений. Тактичний ядерний удар добиває левову частку військ та мораль остаточно. Орловський наказує відступати для перегрупування. Десь посередині місії він каже Малашенко, що вони повністю покидають США. Немає більше сил терпіти ці борошна, як то кажуть. Але Малашенко у повному запереченні, він все ще бажає вірити у пропаганду та називає дядька зрадником і вбиває його. Лебедєв ледь уникає цієї ж участі, але обробляє капітана промовою, мовляв, той справжній патріот і герой. Коли молодий офіцер йде з палатки, кадебіст схиляється над вбитим та промовляє фразу, яку можна інтерпретувати так: кожен обирає, на чиєму він боці. Правда вбиває, а брехня дає що пожити. В принципі, це досі девіз багатьох росіян. Пізніше ми бачимо, як КДБшник евакуюється на літаку, а Малашенко, імовірно, вмер десь у Сіетлі, намагаючись втримати плацдарм для китайської висадки десанту. Як то кажуть, від свого вибору не втечеш, не сховаєшся. Зичу всім росіянам, котрі вибирають рашистську пропаганду, схожої участі. Особливості геймплею. Але ми граємо в відеоігри не тільки через гарний сюжет, бо інакше книги та театри були б все ще актуальними у широкого загалу людей. Звичайно, ще є кіно та серіали, але то вже здебільшого цифровий фастфуд, на жаль. Геймплей. Те, як ти взаємодієш із відеогрою. І тут вам скажу, все досить неординарно. Більшість РТС, вони ж Real-Time Strategy, стратегії в реальному часі, мають купу умовностей, які притаманні жанру.
Наприклад, фундаментальна серія ігор Command & Conquer. У тебе завжди є база, яку ти поступово будуєш, а також ресурси, які ти збираєш для продукування військ. Зрозуміло, що такі процедури нереалістичні, та ще й займають вони від половини до 3/4 всього геймплею. Тут розробники вирішили цього позбутися. Ніяких баз, ніякого збору ресурсів, ніякого тренування підрозділу піхоти за 30-40 секунд у казармі. У тебе є конкретне найменування військ, їх ціна, та з огляду на це ліміт того, що в тебе може бути на полі бою. Замовляєш з резерву ще, коли несеш втрати, і це десантують із повітря. З плином сюжету цей список доповнюється, скорочується або видозмінюється іншим чином залежно від місії. Пошарпаний та знекровлений батальйон не може, наприклад, виставити на поле бою багато танків та гвинтокрилів, це логічно. При масштабному наступі та підтримці Генерального штабу ти зможеш викликати техніку у більшому обсязі та більш якісно, це теж логічно. Те саме стосується підтримки артилерією та стратегічною авіацією. Наскільки ти ефективно долаєш ППО супротивника на землі та займаєш або обороняєш контрольні точки. Відповідно, отримуєш більше можливостей для виклику допомоги богів війни та повітряних лицарів. До цього ж поступове окопування та підвищення захисту, якщо тримаєш позицію достатньо довго. Звичайно, є умовності, але саме в цій грі вони були зменшені до мінімальних на користь реалізму та атмосфери брутальної швидкої війни. А саме така вона стала після того, як людство придумало та вдосконалило танки та авіацію. Це в античності дві армії по декілька десятків тисяч солдатів могли провести добу на полі бою. Зараз такого нема. Таке скупчення живої сили супротивника просто розстріляють за пару хвилин. Також дуже гарним рішенням, на мою думку, є психологічний ефект ліктя. У реальності це психологічний стан побратима, що поряд з тобою на полі бою. Ти знаєш, що він тут, він знає, що ти тут, і це розповсюджується на весь підрозділ. Інший підрозділ так само думає про ваш, і це все великий ланцюжок довіри та впевненості у лінії фронту. Вас багато, і ви б'єтесь пліч-опліч. Так і гравець тут завжди не один. Ті офіцери, яких ви бачите у кінематографічних кат-сценах, знаходяться поруч, і ви спостерігаєте, як їх підрозділи захищають ваш фланг чи тил, або контрнаступають, поки ви тримаєте оборону. Ви лише один з них, один з великого батальйону, який бере участь у виснажливій військовій кампанії. І це відчуття зазвичай не присутнє у дуже великій кількості стратегій та тактик. Саме тому вважаю цю гру винятково якісною у репрезентації цього психологічного стану. Замість висновку. Знаєте, є така мулька, яку нерідко згадують росіянці у коментарях до моїх матеріалів. Ця мулька називається «Рептилоїд з'їхав з глузду від ненависті до СРСР, тому так багато його і згадує». Але все, як завжди, перекручено. Розумієте, якщо б ці довбні вирішили зробити свій власний СРСР на своїй території, без агресії до інших країн, зосередитись на економіці, скопіювати ранній Китай, який не перейшов до гібридного капіталізму. Зараз, до речі, у Прометеї вати мізки потекли, бо вони цього не знають, бо ж пропаганда. Коротко кажучи, якби не пхались вони до інших. Трохи рептилоїд поборчав, сказав би, що греть з ними і край. Але ж ні, вони йобнуті агресори, помішані на експансії військовим шляхом, і підкріплює це все саме гостра ностальгія за СРСР, що часто перетікає в побєдобєсія. Тому я буду нагадувати їм, давити на цю мозолю з усієї сили. Загалом ви зрозуміли. Не плутайте причину та наслідок. Якщо розглядати суб'єктивну сторону питання, це мій перший геймерський досвід з 24 лютого. Колись так само я грав в бліндажі на позиціях в АТО, щоб розслабитись, але то давня історія.
Спершу мені навіть було трохи соромно починати грати, коли стільки всього треба робити. Але поступово фронт вирівнювався, критичних завдань із підзаголовком «було потрібно ще вчора» ставало менше. А потім взагалі побачив, як хлопці поряд збираються та дивляться футбол. Так я часто повторював, нам всім потрібен хоч якийсь відпочинок, але підзабув, що це стосується і мене. Тож не робіть моїх помилок, не перенавантажуйтесь і не стидайтесь своїх звичок та хобі. А тепер поговоримо трохи на тему самої гри та її розробника як геймера. Розробник гри – це Massive Entertainment. Вас це напевно здивує, але колись цю гру розповсюджувало видавництво Ubisoft. Так, ті самі хлопці, що штампують тепер ігри-сервіси та асасінів. Саме французи викупили студію Massive у гіганта Activision Blizzard. Це і до того, що колись навіть такий репутаційно брудний видавець, як Ubisoft, експериментував та видавав однозначно гарні ігри з доволі нестандартним геймплеєм і з сенсом у сценарії. На даний час Massive Entertainment у більшій мірі внутрішня студія для допомоги в розробках серії Far Cry та Assassin's Creed. Єдине, що їм дозволили зробити самостійно, це Tom Clancy Division, першу та другу. Але тут треба розуміти, що це, по-перше, ігри-сервіси, тобто їх завжди треба робити у вузьких рамках генерального плану. А по-друге, це ліцензія на лор письменника Тома Кленсі. Ще більше звуження свободи творчості у сценарному плані. От і маємо, що колись крута, незвичайна студія, яка подарувала нам Ground Control та World in Conflict, зараз різноробочий, подай принеси, склади стілець Ікея згідно з інструкцією, і ніяких тобі власних проєктів. Сама ж гра проходиться за 10-12 годин, в моєму випадку за 9, це з доповненням. Коштує, якщо не помиляюсь, $5 на GOG, та запуститься зараз на будь-якому ноутбуку, а може навіть і на картоплині. Коротше, рекомендую. А наостанок побурчу про особисте. Це досить важко пояснити глядачам, які не є геймерами зі стажем. Усе ж цей вид мистецтва не був такий розповсюджений у часи моєї молодості, але спробую. У мене є два складні етапи написання сценарію для розборів відеоігр, якщо це тайтли, що мають ностальгічне значення. По-перше, це переказ сюжету, вже розповідав чому. Коротко кажучи, це муторно. По-друге, кожний раз, коли я роблю аналітику на стару, але близьку серцю гру, я закриваю своєрідний гештальт. Більше до неї я найймовірніше не повернусь. Загалом у мене не було часу б на неї і зараз, якби не відмовка, що створюю по ній вже свій матеріал. За це вже дякую вам, патронам, меценатам та донаторам. Але так не хочеться відпускати саме приємні спогади, пов'язані з часом, коли ти просто сьорбав чай під бутерброди, мовчки дивлячись, як Беннон вкотре гризеться з полковником Сойером. Це я до чого? Колись вважав, що такі відеоігри, як ця, або, наприклад, Warcraft 3 чи серія Front Mission, не можуть залишитись просто так, без продовження, епічного камбеку. І от проходять роки, десятиріччя, і ти розумієш – все. До цього більше ніколи не повернуться. І коли ти знову їх запускаєш, це вже востаннє, прощаєшся. Мені цього і в реальності досить по горло з людьми. Навіщо ще й відеоігри? Але це саме ті конструкти, на яких я можу вам гарно пояснити явище про війну та психологію. Тому ми будемо продовжувати. Мене просто бентежить думка, що розмінюю всі свої гарні спогади на такі гештальти. З іншого боку, через 10-15 років у мене будуть не тільки спогади про створення контенту, а й досить гарна бібліотека матеріалів реальних, які можна передивитись у ретроспективі. Досить цікаво, які емоції в мене будуть тоді, звичайно, із психологічної точки зору. Хоча досить, це вже не ваші проблеми. Хочу, по-перше, подякувати редактору, яка дуже багато робить для виходу моїх матеріалів та взагалі квітка мого життя. А по-друге, дякую нашим патронам, донаторам та меценатам-кавоманам. Без вас цього та інших відео найімовірніше не було б. Особлива подяка. Генерали Акерю, Олександр Філоненко, Дмитро, Сергій Матрос, Сергій Білов, Тайрат CISO, Комбриги, Антон Скабьолкін, Борис Ромбулт, Доні 2, Хейро, Джон Хаймовіц, Олександр, Тоні Скакалкін, VCR,
Євгеній Головко, Саша Слюсаренко, полковники Олександр, Антон Доценко, Арканікс, Богдан Лапченков, Чара Фріск, Ігор Боднар, Константин Колосов, Локсерро, Merciful Hates, Міст, Паразитікс, Пріма, Сергій Ламента, Ukrainian Smuggler, Ірина, Віктор Кудря, Ксеноморф Принцес, Олексій Скляров, Артем Тімченко, Дмитрій Куліш, Дмитро Станішевський, Друг Свіжий, Ірія Аліє, Євгеній Тихоход, Іржавий Демас, 33 шальних узбека. Волонтери: Аким Глушков, Алекс Олександров, Алтріо, Андрій Ворон, Антон Карпенко, Дакар, Денис Маслов, ДМ Ашар, Еран Делакс, Флеш Кілер, Фус, Фоквад, Гер Гурурумі, Ігор Тоцький, Джон Браунінг, Логанс, Мет Кузія, Мунфлейм, Містер Кроу, Ніфлер, Олександр Бойко, Роман Литвиненко, Шварцпфад, Трон Мірабл, Вадим Н, Вася 96, Велш, В'ячеслав Черніцов, Віталій, Владислав Афонін, Влакі, Володимир, Богдан Старовойт, Єгор Резніченко, Святослав Жеребний, Сергій Хакон, Юрій Ф, Іванна Баглай, Меценати Кавомани, Сетана 17, Гамал, Любзік, Сомван, Аргенто, Зла, Любомир, Іван, Наталія Блюмова, Назар. О, і майже забув. Із приводу мобілізації болот. Бо щось же треба про це сказати. Залужний все правильно сказав. ЗСУ неважливо, добровольно вони прийшли чи їх мобілізували. Всі, хто прийде на нашу землю зі зброєю, будуть знищені. Питання в тому, скільки це займе часу та наших життів. Немає жодних сумнівів чи жалю. От і все. І не забувайте вірити в ЗСУ. Все буде Україна.